18 березня відбулося позачергове засідання сесії Виноградівської районної ради. Головною темою для обговорення та прийняття рішень у депутатів було виділення коштів для протидії занесенню та поширенню у Виноградівському районі коронавірусної хвороби. Під час сесії заслухали інформацію від медиків про ситуацію із поширенням коронавірусу у Виноградівському районі та в Закарпатській області загалом. У нас на даний час, як сказала Беніта Павлівна, в нашому районі поки що до на цю минуту, що ми виступаємо перед вами, якоїсь підозри хворих на коронавірус не було. Керівник Виноградівської районної лікарні прозвітував і про готовність лікарні на випадок спалаху коронавірусу. В даний час у нас ні одного костюма, який вимагає згідно рекомендацій МОЗ в лікарні по поводу коронавірусу, якщо у нас такої немає. У нас є протичувні костюми, якщо поступає хворий або, не дай Бог, у нас з'являється підозра, значить наші медики поки що можуть бути забезпечені тільки цими костюмами. Велика проблема із засобами індивідуального захисту, проблема з масками. Позавчора буквально ми отримали 10 тисяч масок централізовано від департаменту охорони здоров'я. Самі розумієте, що це є мізер, це у нас для роботи максимум на тиждень. Гостра потреба у лікарні також і в апаратах штучної вентиляції легень. На даний час ми в лікарні маємо працюючих 6 апаратів штучної вентиляції легень. 2 з них знаходяться в операційній, 4 з них знаходяться в реанімації. Я говорю за кількість апаратів, які зможуть працювати безперебойно, якщо, не дай Бог, у нас ці хворі будуть. Під час засідання депутатам також озвучили сьогоденну проблему у районі – довіз лікарів до медичних закладів. Допомогти у вирішенні цієї проблеми зголосилися у Центрі з обслуговування закладів освіти Виноградівського району. Центр з обслуговування закладів освіти цю відповідальність взяв на себе, тому шкільні автобуси, які знаходяться на балансі Центру обслуговування закладів освіти, втручаються зараз в цей процес і будуть допомагати медицині по мірі можливостей у частині довезення. Розглянувши та прийнявши до відома усю ситуацію, депутати перейшли до розгляду внесення змін до бюджету. Заслухавши усі пропозиції депутатів, вирішили для боротьби із занесенням та поширенням коронавірусної інфекції на Виноградівщині виділити більше 4 мільйонів гривень. Ініціатором вирішення проблеми та виділення коштів стала Виноградівська районна рада. При прийнятті бюджету ми додатково дофінансували нашу медичну галузь, це первинна та вторинна ланки, на придбання медобладнання, на придбання засобів захисту, індивідуальних засобів захисту для лікарів. Це 3 мільйони 800 тисяч гривень. Додатково направили ще 150 тисяч на придбання засобів індивідуального захисту у заклади освіти Виноградівського району і дофінансували резервний фонд 460 тисяч. Також районні обранці вирішили звернутися до депутатів різних рівнів. Також депутати вирішили так звернутися, це до депутатів всіх рівнів, також це і обласна рада, обласні депутати, і Верховна Рада, а з тим, аби також допомогли і з обласного, з державного бюджетів у цій важкій ситуації, в першу чергу це на заклади охорони здоров'я. Також звернулися до антимонопольного комітету, це щодо моніторингу цін у аптеках, бо у нас чомусь почали стрімко зростати ціни у аптеках. Також до Кабміну це звернення щодо допомоги у будівництві екстреної, нашої швидкої у Виноградівському районі.